what you see. Oh, by the vibes that I got, I'm still dreaming about. Used to have a little, now I have a lot. No matter where I go, I know where I came from. Ребята, я на секундочку. Если что, переводил я. И не хейтите, это точно. Зря походу спав на парті, з бурси вигнали. Це карма сотні раз тобі казала, сотні тисяч раз. Нумо, як життя, повне дно, ну здавати ЗНО, 200 балів не віддать, ну хоча б 125. Ей, піч, тік-ток, ти пильний, проспав будильник, домчав за 2 хвилини, серед дівок, як молодий винник. Готова я прекрасно. Відмінниця очкаста. Так, а де є твоя маска? Это, братан, фиаско. Додому йти, в тебе 37,3. А як 36,5, то можна теж додому, дядь. Мене все на мазі, мене шпори є усі. 3 в кишені, 7 під тупой і 1 ще у ноздрі. Hey people, stay straight and still. Телефони всі на стіл. Ручка є, На місце сіл. А можна вийти? Не пісі. ей, як життя, повне дно. Я сиджу на ЗНО, 200 балів не віддать, ну хоча б 125. I speak English, бо на Емінемі виріс. Але fucking shit відволікає цей виріс. If you get well what I'm saying right now, you have to click the like button below and press the bell to go with us. Га? Що англійська б'є швидше за коронавірус. ЗНО ізі, варіант Ті, варіант Бі, Сі, Сі. Сі-сі. Еники, пеники, скрара, та правильна відповідь оця. Казала мені мати, щоби роботу мати. Нашу та англійська, треба польську знати. Курва. Знаю я лиш одне, who is on duty today. Но походу міносвіти, наплювать, що знають діти. Як життя, повне дно, я сиджу на ЗНО, 200 балів не віддать, ну хоча б 125. Курва. Знаю я лиш одне, who is on duty today. Но походу міносвіти, наплювать, що знають діти. Як життя, повне дно, я сиджу на ЗНО, 200 балів не віддать, ну хоча б 125. Надеюсь, вам понравился этот перевод. Переводил точно я. Я вам клянусь, никто не переводил. Я прям заходил и гуглил, и переводил. Надеюсь, вам понравился этот ролик. Я устал. И держите доказательства. Всем до свидания, всем пока. С вами был ДКО Анимации. И смотрите доказательства. И мы будем заканчивать. Ловите все доказательства. Вот я дисклеймер ставил, вот тут говорил, вот вы видите. И вот я все писал. Вот. Видите, это я все писал. Везде все я писал. Конечно, криво я понимаю, но вы и так можете понять, что криво. Это я, видите, who is on duty today? Ну, походу, минообразованная. Ну, я вам показал перевод. Всем до свидания, всем пока, дозики.